серце пацана покаже своє кіно. Ярмак виступить у Львові. Починаючи з першого альбому, артист відразу дав зрозуміти, що його середовище – це свобода. Тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім. Тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім. Качнути на концерті Ярмака і підтримати його кінопроект, який вийде у вільному доступі на Ютуб, зможете 25 жовтня в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». 25 жовтня о 19:30.